Стартувала так звана індокитайська прикордонна війна. Причиною конфлікту став поділ території. Обидві країни не змогли розділити два регіони між Індією і Тибетом. Спроби домовитися заходили у глухий кут. Тому єдиним шляхом вирішення питання стало збройне протистояння. Ключову роль у цій війні зіграло індійське розвідувальне бюро, точніше його бездіяльність. Нью-Делі програла Пекіну і запила водою своє право на контроль спірних регіонів. Відтоді постало питання про створення нового відомства, яке зможе тримати під пильним поглядом усе, що стосується колишньої британської колонії. Тодішній конфлікт з Китаєм буде дуже відчайдушним. Керівництво Індії попросило у штатів підтримки у вигляді винищувальної ескадрилії та радіолокаційних систем. Крім цього, Нью-Делі просили укомплектувати американські літаки ще й американськими пілотами. У Вашингтоні ці прохання відхилили. Це ж могло призвести до відповіді з боку Китаю. Тим не менше, американці надали невійськову допомогу. Так, 1968-го на світ з'явилася РАВ – зовнішня розвідка Індії, або крило дослідження та аналізу. Завдань у нового органу було два. Перше – протидія впливу тодішнього Китаю на країну. Друге і найголовніше – боротьба із головним стратегічним суперником Індії – Пакистаном. Агенти РАВ намагалися усіма можливими способами присікти поставки зброї до сусіда зі США, Європи і Китаю. Фактично, максимально відкидати Ісламабад назад, вставляючи палки у колесах. Вони однаково отримали незалежність, і в них з того часу зразу ж почався срач. У них почався срач за Кашмір, потім у них почалися оці всякі війни їхні, і відповідно вони до сих пір, у них та напруга і є. Китай у них був один з стратегічних ворогів, але їхнім основним стратегічним ворогом є Пакистан. І він був з самого початку, і є до сих пір. На початках своєї діяльності РАВ була лише крилом того ж таки розвідувального бюро, а персонал налічував всього 250 людей. Але з приходом 70-х усе стало налагоджуватися завдяки ось цій людині – Рамашвару Надкао. Він перший директор відомства, і саме під його керівництвом спецслужба показала себе у всій красі. Наприклад, за його ініціативи з'явилися перші індійські аналоги аеророзвідки. Індія почала тримати на контролі інформацію про Китай і Пакистан. Завдяки цьому агентам вибили фінансування, а відповідно і розширили штат. Скільки їх стало і скільки їх сьогодні – інформація таємна. Існує версія, що допомогу у створенні РАВ надавало ЦРУ і Моссад. Відповідно, і принципи відкритості інформації в Індії аналогічні. Її просто нема. Все, що відомо про цей орган, виключно те, що звучало із вуст директорів або самих агентів. Взагалі, такі спецслужби намагаються не розголошувати свою діяльність. На це існує кілька причин, особливо у випадку Індії та Пакистану. Два суперники, яким, очевидно, невигідно розсекречувати свої розвіддані. Наприклад, РАВ ніколи не розсекречувала своїх документів протягом 50 років. А ті з агентів, хто намагався, миттєво відправлялися на лаву підсудних. Більш-менш відкрито про спецслужбу почали говорити після 18-го, коли колишній працівник пакистанської міжвідомчої розвідки Дурані та індус Дулат випустили спільну книгу «Шпигунські хроніки». Із розширенням бюджету постало питання і в наборі людей. Спочатку їх відбирали із поліцейських або військових. Потім почали рекрутувати найкращих випускників індійських вузів. Правда, тут прогадали, бо така тактика призвела до непотизму, тобто кумівства. Аби забирати у свої ряди найкращих, створили спеціальну школу, де кандидати проходили кілька рівнів відбору. Наприклад, теперішні етапи навчання виглядають так. Перший – базовий рівень. Майбутніх агентів вчать економіки, мистецтва, навичок спілкування. Компетентність у таких питаннях може пригодитися їм у роботі. Після цього вони йдуть на підвищення кваліфікації. Їх закидають у бойові умови. Робота під прикриттям, техніка виживання, в тому числі і в полоні теж. Навчають правильно допитувати затриманих і планувати спецоперації. І фінальний етап – шліфування агента. Навчають бойовим мистецтвам і володіння різними шпигунськими гаджетами. Штука в тому, що РАВ, вона робилася за прообразом і по структурі
ЦРУ, американського Центрального розвідувального управління. Відповідно, американці і готували ці всіх індусів. Якщо ми зараз от візьмемо сучасний етап їхнього розвитку, і там починаючи з 90-х років, то обов'язково директор РАВ, він проходив стажування перед тим, як його призначали директором, він проходив стажування в Сполучених Штатах Америки, зараз вони це роблять в Ізраїлі. Тобто так само повністю засекречені бюджети, і за деякими даними, коли РАВ таки починала 68-го року, у них бюджет був порядку чи 4,5 чи 5 мільйонів доларів, а зараз цей бюджет, він орієнтовно коливається від 100 до 400 мільйонів. РАВ вперше проявляють себе як ефективний орган контролю і координації у війні за незалежність Бангладешу. На сході Пакистану збирається 10-тисячне ополчення, іменоване бенгальцями. Вони виступали за незалежність Сходу. В Ісламабаді на стіл глави уряду лягає план операції «Прожектор». Її мета – знищити усіх мирних, воєнних, культурних і політичних діячів, які виступають за незалежність і підтримують ополчення бенгальців. Пакистанській армії розбити натовп вдалося без зайвих зусиль. Почалася війна. 10 мільйонів людей у пошуках сховища перебралися до Індії. А тим часом в країні формується так званий рух Мукті-Бахіні – визвольний рух. Вони усіма силами намагалися протистояти пакистанським загарбникам. Це викликало ще більшу ненависть в Ісламабаді. До кінця 71-го армія Пакистану перебила від 200 до 3 мільйонів бенгальців. Кількість біженців тільки збільшувалася, що тільки приносило бюджетні витрати для Нью-Делі. Тодішня прем'єр країни Індіра Ганді придумала план. Щоб скоротити кількість бенгальців в Індії, можна використати спецслужби для координації партизанського руху в Бангладеші. Коли в них почався цей внутріпакистанський їхній конфлікт, Західний Пакистан проти Східного, то і пакистанська армія, і спецслужби, вони фактично влаштували бенгальцям геноцид. Тобто, коли вони спалювали цілі міста, села, вбивали жінок, дітей, вирізували бенгальців як національність, як націю в принципі. І тоді РАВ побачила унікальну можливість для того, щоб послабити пакистанські позиції не лише в регіоні, але й взагалі всередині самої країни. Агенти РАВ допомогли сформувати на території Бангладешу 11 воєнних зон. Вони змогли розмістити ці зони у таких місцях, куди пакистанська армія не могла би пробратись. Джунглі. Щоразу, як партизани наносили свої удари, ховалися на території Індії і фактично опинялися під захистом індійської армії. Щоб хоч якось змусити Нью-Делі відмовитися від участі у Бангладешській війні, Ісламабад почав бомбити індійські авіабази. РАВ знову використала Мукті-Бахіні. За допомогою партизанів військові обходили пакистанські блокпости із тилу і просто вибивали їх із території Бангладешу. Ісламабад був змушений капітулювати, а більше 90 тисяч військових здалися у полон. На той момент це було наймасштабнішою капітуляцією з часів Другої світової. РАВ відігравав життєво важливу роль у формуванні Бангладешу, протиставляючи відносини Сходу та Західного Пакистану. РАВ не просто готували, а й озброювали Мукті-Бахіні, які воювали за незалежність свого регіону. За 3 роки агенти РАВ знову довели свою ефективність. Цього разу уже в себе в країні. В Індії почалися розробки ядерної зброї. Робота над створенням стартувала із 2 причин. Перша – загроза з боку Пакистану. Друга – ворожнеча з Китаєм. Наявність ядерного озброєння мала би стримати потенційних ворогів від нападу на країну. Хоча офіційна позиція індійського уряду говорила про зовсім інше. Ми повинні розвивати атомну енергетику окремо від війни. Якщо чесно, то думаю, що ми зобов'язані розвивати її з метою використання у мирних цілях. Звичайно, ми як нація можемо використовувати її і в інших. Сподіваюся, що нам не доведеться застосовувати цю зброю з іншою метою. Саме через цю фразу операція отримала назву «Усміхнений Будда». Коли йдеться про зброю, це у будь-якому випадку знаряддя убивства. І тим більше, якщо ми говоримо про зброю масового знищення. І вороги будуть усіма можливими методами вставляти палки у колеса, щоб відкинути ядерну програму на кілька років назад. Тому завданням розвідки у першу чергу було збереження таємниці про роботу над ядерною програмою. Індійські агенти стежили за тим, щоб навіть найвпливовіші і найвисокопоставленіші члени країни не знали про заплановані випробування. Це, до речі, стало першим залученням розвідки до внутрішніх справ Індії. І рішення було безпрограшним. 18 травня 1974 року Індія успішно підірвала бомбу. Про випробування решта країн дізналася уже постфактум. Одним з їхніх перших завдань це було гарантування безпеки ядерної програми. Ядерна програма Індії в плані створення ядерної зброї,
Вона була настільки засекречена, що коли в 74-му році провели вони свій ядерний підземний вибух, прем'єр-міністр Пакистану Зульфікар Алі Бхутто, він довідався про це з газет. Тобто про це не знав абсолютно ніхто. Ніхто не знав, що Індія робить свою ядерну бомбу, де саме вона її робить і яка її є потужність. За 2 роки відбулась практично аналогічна ситуація. Індійські агенти знову обвели світ довкола пальця. Щоб не видати місце підготовки тестувань, вони вирахували положення ворожих супутників і перемістили випробування у так звану сліпу зону. Про ще один вибух світ знову дізнався уже згодом. Маврикійський прем'єр-міністр Амерут Джагнот приїздить в Нью-Делі до Індіри Ганді. Мета візиту – прохання про допомогу. Політик знав, що його суперники готують військовий переворот. Його єдиний союзник – Індія. Ганді одразу ж запевнила про підтримку. До того ж, допомога сусіду тільки посилить співдружність між обома країнами. Не гаючи часу, армії та ВМС надійшов наказ готувати війська і почати операцію Лал-Дора. Однак через суперечки і бюрократичну тяганину військові не змогли вирішити, хто ж очолить місію. Тож головувати Індіра Ганді призначила РАВ, точніше його директора. Військового втручання не сталося. Глава відомства зміг вирішити питання шляхом переговорів. Раніше Джагноту вдалося побороти багаторічний уряд Маврикійської лейбористської партії і стати прем'єром. Він одразу ж зарекомендував себе як надійний партнер і союзник Індії. Однак знайшлися політики, яким такий союз був дуже невигідним. Переворот в Україні перевернув би маврикійську політику в діаметрально протилежному напрямку. В результаті Нью-Делі втратили би контроль в Індійському океані. В Маврикії більше половини населення індуїсти. Меншинами вважаються креольці та мусульмани. Якби до влади прийшов прорадянський опонент тодішнього прем'єра, то індуїсти стали би біженцями. План директора РАВ був простим – втертися в довіру до представників різних політичних сил і постаратися переконати їх у вигідному союзі. Так Маврикій матиме стабільного і правильного політика, Індія забезпечить собі додаткову присутність в Індійському океані. В результаті усі у виграші. І йому таки вдалося. Він зміг домовитися і відвернути заколот. Якщо говорити про вплив Індії сьогодні, то Нью-Делі продовжує розглядати Індійський океан як свій законний двір. Хоча сьогодні питання геополітичної конкуренції Індії в океані набагато простіші, ніж у 1980-х. А тим часом Пакистан продовжував атаки на Індію і на нейтральній землі. На цей раз ціллю Ісламабаду став льодовик Сіачен. Спірна територія, яку ніяк не можуть поділити обидві країни. 1984-го індійська спецура повідомила військових, що у Пакистані готують провести операцію із захоплення вершини льодовика. Одразу ж стартувала контроперація «Хмара-вісник». Бійці Нью-Делі діяли на випередження, піднялися на льодовик, зайняли ключові позиції і з легкістю відбили атаку на Сіачен. Завдяки злагодженій і якісній роботі розвідників РАВ, Індія зберегла свій контроль над територією. Льодовик Сіачен особливого стратегічного значення не має. Він просто відмежовує Центральну Азію від індійського субконтиненту. Відповідно, відокремлює Пакистан від Китаю. Тим не менш, конфлікт є, і мовчати про нього не можна. Проблема була у тому, що індуси зайняли вершину першими. Відповідно, пакистанці не могли піднятися, а індуси зійти. Кількість смертей, яка там сталася, це скоріше не заслуга спецслужб Нью-Делі, а погодні умови, через які там загинули люди. Золотий храм – головне святилище сикхів – індійського релігійного руху. За інформацією спецслужб, сикхське групування, яке вимагало незалежності індійського штату Пенджаб, утворило в храмі штаб-квартиру. Разом зі своїм ватажком Джарнаїлом Сингхом Біндранвалом вони готувалися до повномасштабної атаки на індуїстів. Не гаючи часу, прем'єр-міністр країни Індіра Ганді віддала наказ на початок операції «Блакитна зірка», найкривавішої в історії штату. Наші дії не були спрямовані проти сикхів, не були спрямовані проти сикхської релігії чи Золотого храму. Ми спрямували її проти маленької групи, у якій, до речі, були не тільки сикхи, яка використала святе місце для своїх потреб. Ми націлилися на них. День штурму припав на 1 червня – сикхське релігійне свято. Тому в храмі, окрім 500 терористів, було ще й кілька тисяч вірян. Спецслужби спрогнозували хід битви, визначили необхідну кількість військових, техніки і почався штурм. Храм закидували гранатами, обстрілювали із танків і кулеметів. Терористів і їхнього ватажка ліквідували, але разом із ними загинули від 2 до 4 тисяч мирних громадян. Одразу ж після операції спецслужби попередили Індіру Ганді про можливу помсту, тому порадили їй відсторонити сикхів зі свого оточення.
Але вона не послухала, і за півроку її застрелили найдовіреніші люди – особисті охоронці. Вони були сикхами, які випустили в неї 30 куль. Усе почалося з того, що агенти РАВ надавали Ганді неточні дані про їх підтримку у Пенджабі. Відповідно, коли випала можливість перетиснути сикхів, вона почала операцію «Блакитна зірка». Це призвело до винищення людей тільки з однієї причини. РАВ не змогла адекватно оцінити кількість і сили прибічників Біндранвала. В результаті Індіра Ганді заплатила дуже велику ціну за свої дії. Після смерті Ганді постійні убивства, протести і війна між індуїстами і сикхами тільки посилилася. Жителі столиці Мале прокинулися від гучних пострілів гармат. Один день із життя міста перетворився на криваву різанину. Усе почалося із 2 місцевих бізнесменів, які заплатили чималу суму, щоб найманці із Шрі-Ланки скинули президента Мальдів Момуна Абдула Гаюма із посади. В хід пішли більше сотні бойовиків, які називали себе «Тигри визволення» Таміли Ламу. 2 кораблями вони прибули до столиці, дорогою захоплюючи усі державні установи і відомства. Встановивши там свій контроль, тигри розділилися на 2 групи. Перша пішла на захоплення заступника міністра оборони і спікера парламенту. Друга – на штурм президентського палацу. Дізнавшись про заколот на Мальдівських островах, вони вперше за все зв'язалися з американцями і з британцями і запиталися, чи їхні оці міжнародні партнери вони будуть не проти, якщо Індія втрутиться. Ті дали добро, тому що це був такий маленький локальний конфлікт, але міг бути з дуже великими наслідками, тому що якщо б ці тигри визволення Таміли Лама контролювали цілу острівну державу, то нічого доброго це би не призвело ні там в стратегічному масштабі, ні в тактичному. Президент Момун встиг покинути резиденцію через Чорний хід. Зв'язавшись із Індією, він отримав підтвердження, що на допомогу висилають 1600 військових. Стартувала операція «Кактус». Спецслужби у цій ситуації проробили колосальну роботу. Річ у тім, що на руках у військових не було ні карт, ні приблизних уявлень про розташування держвідомств. І це не враховуючи терористів із невідомим озброєнням. Агенти РАВ з'ясували типи зброї, проклали військовим маршрут і навіть дізналися, де бойовики організували штаб-квартиру. Поки одна група командос вибивала найманців зі столиці, інша разом із ВМС відправилася на штурм штаб-квартири, яку організували на вантажному кораблі в гавані Мале. Індійські фрегати оточили судно і забрали бойовиків у полон. Операція «Кактус» була однією з найблискавичніших операцій взагалі в історії світової розвідки як такої, тому що відбулася вона за 12 годин. Тигри визволення Таміли Ламу, вони просто не могли уявити, що хтось за такий короткий час, ще й іноземна держава, може прислати когось зі своїх, зібрати якусь там мінімальні армійські підрозділи, щоб їм щось протиставити. А от у 90-ті РАВ провернули успішну операцію, але не спрогнозували подальшого її розвитку. Повалення монархії у Непалі. Фактично, спецура за допомогою об'єднання різних політичних партій проклала шлях демократії. Усе почалося із того, що Індія підтримала народний рух, який виступав проти монархічної системи правління. Пізніше стартувала дипломатична фаза переговорів, але будь-які спроби хоч якось вплинути на короля заходили у глухий кут. Лідер Непалу просто не піддавався на обіцянки і провокації. Щоб уникнути впливу Індії, король Непалу звернувся до Китаю по допомогу. Тоді в Нью-Делі пустили в хід агентів РАВ. Директор відомства запустив у Непал свого найкращого шпигуна. Складність була тільки в тому, що РАВ ніколи не довіряла шпигунам виконувати такі завдання. Це був досить ризикований крок. РАВ почала із переговорів із лідером маоїстського руху Пушпою Камалом Дагалом. Його партія теж виступала за демократію, однак сил впоратися самостійно не вистачало. І з допомогою агентів все ж вдалося організувати повстання, в ході якого 2001-го мітингувальники таки перемогли. Монархічний режим повалили. Однак вплив у Непалі зберіг стратегічний ворог Індії – Китай. Агент РАВ кілька місяців переконував маоїстського лідера, аби той об'єднався з іншими політичними лідерами. Коли монархічний режим таки вдалося подолати, агент зник. Політики Непалу ще довго намагалися його знайти, але безрезультатно. Після завершення своєї місії в країні він безслідно зник, а завербованим політикам на прощання сказав: «Уявіть, що мене ніколи не існувало». Сьогодні спецслужбу часто критикують за відсутність прозорості. Вони не відповідають перед громадянами країни, а звітують виключно прем'єру Індії. Крім того, їх звинувачують у відсутності стабільного зростання.
РАФ – сильна спецслужба в плані здатності до прихованих дій, однак слабкі у зброї, аналізі та оцінці інформації. Якби у розвідки був інтелект, то я би сказав, що РАФ десь посередині. Вище цієї планки ще не стрибнули. Відомство сильне у технічній розвідці, але людський ресурс слабкий. Щодо самих агентів, то вони сильні у розслідуваннях, але слабкі у запобіганнях. Тим не менш, навіть така жорстка критика не заважає агентам робити свою роботу. В Індії багато стратегічних ворогів, особливо серед сусідів. Опускати руки чи розслаблятися, щоб навчатися новому, у них просто немає змоги. Вони воюють і паралельно вчаться. А враховуючи, що серед найближчих союзників РАФ – ЦРУ і Мосад, то хто знає, яких результатів індійські агенти досягнуть у найближчих 10 років.